Папараці, жовта преса, що їх вабить, без чого не уявляють ані хвилини свого життя. Скандали, провокації, особисте життя публічних людей – це хліб та сіль для тих, хто залюбки зазирає у замкову щілину в надії стати свідком інтимних подробиць зіркового життя. Щоб приготувати смажену інформаційну качку, журналісти не зупиняються ні перед чим. То влаштовують засідки перед будинками зірок, то слідкують за ними під час вікенду, то фотокамерами просто бентежать зірок на їх власних весіллях. Чимало фотографій відомих голівудських та українських селебриті в бікіні та більше топлес, домінуючий контент інтернет-ресурсів світського глянцю. Хтось із зірок хизується на камеру спеціально, створюючи інформаційний привід та влаштовує самопіар. Але декому надокучливі папараці руйнують не тільки відпочинок, але й особисте життя. Про останнє заявила українська зіркова діва Ірина Білик. 4 місяці тривали розбірки між співачкою та журналом «Таємниці зірок». Видання опублікувало інтерв'ю, яке зірка не давала. У матеріалі Білик звинувачували в нетрадиційній сексуальній орієнтації, наче вона влаштовувала оргії зі своїм танцювальним колективом. У результаті співачка виграла судовий процес і отримала 20 тисяч гривень в якості моральної компенсації. Та українським акулам пера ще пощастило, адже британському фотобанку Corbis Images довелося виплатити п'ятизначну суму улюблениці мільйонів мегазірці Адель. Молодій мамі не сподобалося, що в об'єктив фотографів потрапив її син Анджело. Та чимало селебриті не встигають дійти до суду і розбираються з папараці кулаками. Алек Болду, Інджут Лоу, Джастін Бібер, грузинський красень артист Валерій Меладзе, поп-король Філіп Кіркоров очолюють хіт-паради у рейтингах зірок-забіяк. Тож, чого коштує декілька світлин папараці зіркам вітчизняного шоу-бізнесу? Чи потрібна жовта преса? Український співак, учасник наймасштабніших шоу «Х-фактор» і «Танці зірками» Олександр Павлік також постраждав від провокаційних статей журналістів. В інтернеті розповсюджена інформація про те, що місце в конкурсі «Х-фактор» Сашкові купив його зірковий татусь – народний артист України Віктор Павлік. Також шепотілося, наче в одруженого Сашка закрутився роман із партнеркою по танцям Сергія Сосєдова Анною Олефіренко. Свідком гарячих стосунків Ані і Саші, як писали журналісти, став сам музичний критик Сергій Сосєдов. Подібні публікації мало не зруйнували шлюб Павліка. Тож, чи справді Олександр Павлік зраджував своїй дружині? Скільки коштує його місце в «Х-факторі»? Чи не нехтує красунчик Сашко послугами акул-піару? Правду дізнаємося просто зараз.